Баян співучий поруч грає, а з ним душа моя співає. Я в баяніста закохалась, на те й сама не сподівалась. Він під моїм віконцем ходить та пісні радісні виводить. Я зачаровано зітхаю, мабуть таки його кохаю. До баяніста я виходжу, у серці слово те знаходжу, яке навіки нас єднає, єдиного тебе кохаю. Осіння тиха музика заграла, уся земля росою вранці вмита, свою одвічну пісню заспівала. Чуючи пташині за небо піднялися, єднотний стан лиш ноти записати, мелодії над світом розлилися, любити і жити треба поспішати. Світ незбагненний, дивовижна казка. Тут стільки щастя, музики і дива, від сонечка струмує ніжна ласка. Я йду по жовтій осені щаслива. А музика осіння тихо лється, і десь у серці глибоко лунає. То сумно зазвучить, то засміється, то про кохання давнє нагадає. Thank you.
Дорожча, мила, вона в душі щоденно у вісні, над цілим світом розпускає крила, де українці, там їхні пісні. Щоб не знали горя і печалі. Ой,
нарешті є така чарівна пісня, серед яких на світі славних мов. То серце від журби неначе стисне, а то навіє радість і любов. Родна пісня голос не всепущий, душі людської вічне відкриття. Вона ніколи, як і хліб насушний, не вийде всюди сущого життя. Лунає пісня українська, і степ безмежний ожива. Промінням сонячним на квітах чарівна бавиться весна. Заспіваймо пісню веселеньку про сусідку молоду. Про сусідку заспіваймо, серце наше звеселяймо. Ой, сусідка, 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 позиш мені решітко, решітко. Підрясу, завтра вранці принесу, принесу, май зиму.
Жайворонок грає на золотій струні, де річка сповиває дзвінкий барвистий рай. Він тут, в моєму серці, мій соколівський край. У цей прекрасний світлий день хай доля вам сміється, журавлина. Поля розлоги колосом цвітуть, нехай червоні ягоди калини щасливо осявають путь. Нехай дає наснаги вам земля. Десятки літ ще мріяти, любити, хай рідна пісня серце у крилях, здоров'ї і радості багато літ прожити. Любові вам, злагоди, брудина, не знати горя, смутку і біди, хай мир і спокій буде в Україні, моліться Богу щирими. Мирослав, ти добре зазвінкував курувай? Ну, та отой-той. Я ще хіть тамтой, я ж не встиг. Курувай вже зник. Зник, так. Дякую!
Україна. Зараз нас усіх чекає ще лотерея. Спочатку беремо лотерейний квиток і вгощаємося короваєм святковим. Всіх дітей запрошуємо на цукерки, на площадку, просимо вийти всіх діточок. Хвилиночку уваги, будь ласка, дітки, почекайте ще хвильку. Всечесний Отче, поважна українська громада, дозвольте мені від імені всієї культури Буського району, від імені відділу культури Буської районної державної адміністрації подякувати усім вам, подякувати організаторам цього чудового свята за те, що ви справді по-мистецьки, по-художньому, справді по-національному підійшли до цього цікавого дійства. Ми побачили, що це дійство справді потрібне, бо воно зібрало таку велику кількість людей. Що в цьому дійстві були не лише пісні, але ви згадали про великих фундаторів вашого села. Згадали про тих людей, котрі сьогодні стоять на рубежі нашої держави. Ми побачили, що потенціал села Соколівки і Соколівка і надалі залишається високим. Про це, власне, засвідчили ті всі люди, котрі сьогодні були на сцені, і ті всі, хто сидів в залі. Зичимо вам і далі так високо тримати прапор нашої української національної культури, бо культура – це є той надійний тил. Без культури немає нації. Слава Україні! І слава усім соколівчанам! Дякую щиро!